Ребята, вы что, что же вы наганы? Капец, кого вы стоят? Кормим кого мы? Кормим кого? А там плод из Франчайза живут. Мыша живут. Не спытаемся постоянно. Маску поднимаем. Иска! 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 Калуи! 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 Погнали, сиди! У євреї є, але їх знати багато. Євреї вже в Ізраїлі. А потом сюда будут охраняли вот эти бедноты. Вот мы все жили. Коли на початку нового року журналісти з'ясували, що президент Порошенко витратив близько 14 мільйонів гривень на відпустку на Мальдівах, найдивнішим було не те, що це викликало значний суспільний резонанс. Він не міг не виникнути, враховуючи, що президент витратив на свій тижневий відпочинок зарплату звичайного українця за 365 років. Найдивнішим було те, що багато хто критикував журналістів за цей матеріал, стверджуючи, що президент Порошенко може пояснити походження цих коштів, оскільки він був бізнесменом. І взагалі він – доларовий мільярдер, тому відчепіться від нього, кожен може витрачати чесно зароблені кошти, як хоче. Друзі, якщо ви теж так думаєте, в Україні дуже серйозні проблеми. Раптом хто забув, я нагадаю, що Петро Порошенко 20 років майже безперервно займає державні посади. З 98-го року він був народним депутатом, заступником голови Ради Нацбанку, знову народним депутатом, секретарем Ради національної безпеки і оборони, ще раз народним депутатом, міністром закордонних справ, міністром економічного розвитку і торгівлі і, не повірите, знову народним депутатом. І головою Ради НБУ. Це означає, що свою бізнес-імперію він збудував, займаючи найвищі керівні державні посади. Тобто походження своїх коштів він пояснює бізнесом, яким не міг займатися. Якщо ключова проблема України в зрощенні влади і бізнесу, проблема, яка є причиною тотальної корупції, то він і є уособленням цієї проблеми. Закликаю, як ви, напевно, і очікували, внести і узгодити, нарешті, зміни до Конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Щоб полегшити для вас прийняття цього рішення, щоб у вас не було відчуття, що воно якимось чином спрямовано проти вас, я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року для депутатів вже нової Верховної Ради. Можливо, це буде ефективніше. Чи може людина, яка сформувала такі фантастичні капітали в Україні в умовах тотальної корупції, де влада використовувалась і продовжує використовуватись для збагачення, бути зацікавлена в подоланні корупції? Звичайно, ні.
Не може, навіть якби хотів, бо це пряма загроза системі, яка дозволила стати йому мільярдером. Він пов'язаний нею по руках і ногах. Тому він буде захищати і себе, і систему. Бо йому є що втрачати. Він стільки за наші кошти приймає гаранта. Від кого? Від нас. Від протестуючих. Від мирно протестуючих. Поліції ми теж повторюємо, що у нас виключно мирна акція. Ми привезли запрошення для гаранта на 18 лютого.